Добрий вечір усі слухачі подкасту «Бабая». У нас нарешті розпочався другий сезон. Ви чекали, ви питали, ось ми повертаємось. Ми досі не знаємо, насправді, цей випуск буде перший чи другий, оскільки буквально паралельно зі мною Дімко Ужасний записав подкаст з Володимиром Кузніцовим. Тому це або перший, або другий випуск, залежно від того, в якій хронології ми все це випустимо. Але сьогодні у нас прекрасна розмова із людиною, яка випускає перший роман і якою ми будемо брати ексклюзивне інтерв'ю. Уявіть собі, та наскільки у нас великі зв'язки на Бабаї. Сьогодні у віртуальній студії Бабая Таня Калитенко. Вона досліджує літературу і українську, і фінську, і європейську загалом. Вона авторка роману, який вийде у видавництві Темпорі під назвою «Антеро». І вона, я думаю, значно краще розповість про себе сама. Таня, вітаю. Вітаю тебе, Євгене. Вітаю всіх слухачів. Вітаю себе із соціальною активністю. От, власне, невеличка поправочка. Роман зветься «Антеро», оскільки так, фінська мова, наголос всюди на перший склад, тому так. От якраз про це у нас і буде сьогодні майже вся розмова. Я так думаю, дякую за виправлення. Тепер я буду говорити ще більш грамотно. Дивіться, а наші шановні слухачі, ми зазвичай беремо якісь теми, як то кажуть, геть мрачнакові. Та? Тобто там горор, вбивства, розшвинянка, оце все. Але сьогодні у нас більше розмова піде про таку собі тему відчуження, тему зникнення, тему проговорення травм через такий собі, знаєте, лімінальний досвід, тому не дивуйтеся, що це трошечки не про Стівена Кінга, проте буде цікаво. Але перше, про що я хотів би тебе спитати, це як ти взагалі захопилася Фінляндією, тому що, точніше, може, ми її будемо називати Суомі правильніше, чи як тобі коректніше? Я думаю, і так можна. Я відкрита до обох варіантів, тому тут особливо якоїсь принципової такої термінології я не використовую. Фінляндія є Фінляндія, те саме і Суомі є Суомі. Окей. Ну, Фінляндію і Суомі. Коли ти захопилася цією країною і чому так склалося? Бо насправді зазвичай у нас захоплення спрямовуються або там на англомовний світ, або на польськомовний. А тут от така несподівана територія для літературознавиці. Та, насправді не дуже очевидна територія для літературознавиці з України. Як так сталося, що я захопилася Фінляндією, фінською мовою, зокрема літературою, Калевалою і так далі. Все почалось, напевно, з того часу, коли мені було років 13, і я захопилася фінською музикою. Все почалося з легенького такого гурту, як The Rasmus. Там далі пішов HIM, Nightwish, The 69 Eyes. І з того моменту Фінляндія в мене була десь ось так на бекграунді. Я знала, що таке салміакі, я знала, що таке лакриця, я її куштувала, і я знала якісь культурні невеличкі коди. Ще тоді якраз переміг гурт Лорді на Євробаченні, тоді взагалі був такий шалений вибух цікавості до цієї країни. А згодом воно якось поутихло. І коли я вже стала PhD-студенткою, я обирала собі програму на стажування. Я побачила, що от Міністерство Фінляндії, освітня академія це називається. Ні, насправді, я забулася, як воно називається. Та й не так важливо, насправді. Я знайшла програму, я подалася, я її несподівано отримала, і я поїхала у Фінляндію, в Гельсінкі, працювати із доступними джерелами в гельсінських бібліотеках, співпрацювати з Гельсінським університетом і так далі. Ну і готувалася до такої 3-місячної цікавої подорожі, де я просто от напишу шматочок дисертації, покуштую якоїсь нової їжі і повернуся додому. Не так сталося, як гадалося, я фактично закохалася у фінську мову, потім я зустрілася із Калевалою, почала її читати і теж закохалася, хоча до того я терпіти не могла епічні поеми, я їх читала, тому що їх треба було читати, треба було знати, вони мені не відгукувались. І тут я просто відкрила Калевалу, я почала її читати, воно мені йокнуло, і з тих пір Так, я повернулася додому і зрозуміла, що я не можу жити без фінської мови, що я хочу досліджувати Калевалу ще глибше, ніж на рівні простої читачки. І це вже десь триває в мене 2 роки. Невпинно. Тому, да, так не очевидно, але ось так. Воно завжди було десь поруч, я доторкнулася ближче і все. Я на гачку. Насправді найцікавіші речі десь так воно і відбувається. Слухай, а ти володієш фінською мовою, чи ти читала поки що у перекладі? Я читала в перекладі. І, на жаль, так сталося. Я дізналася, що переклад із фінської, він не є з фінської. Тобто це є переклад із російської, частково з німецької, частково з французької. Це мене трошки так засмутило. Якщо, наприклад, відкрити переклад російською, бельського і український переклад, то ми бачимо, що да, там дуже-дуже схожий текст. І да, тому я читаю так. У мене виходить зараз під час дослідження паралельне читання. Я відкриваю україномовний переклад, я відкриваю оригінал і російськомовний переклад, і словничок, Google Translate, і починаю якось, да, вишковувати якісь речі, які, можливо, були пропущені або були якось інакше сказані. Це такий біль насправді, тому що, ну, я думав трошки пізніше про це тебе спитати стосовно долі українських перекладів Калевали, але вже маю відповідь на це питання. І, ну, у нас та ж сама ситуація була довгий час з Еддою, так, яка технічно начебто була українською, але всі знали, з якою мовою її переклали. От пан Жупанський нарешті закрив цей гештальт. Але все ж таки давай трошки докавували у мене ще до тебе питання стосовно фінів. Знаєш, їх часто заносять, особливо люди, які там з фінської культури хіба що дійсно чули там про Лорді і Nightwish, часто їх заносять до оцього спільного скандинавського світу, так, умовно кажучи. Як на тебе, чи це коректно, чи ні? Тому що мови все ж таки належать до взагалі різних груп навіть. Ну, мова належить, так, до угрофінської групи. І, власне, більш коректно називати Фінляндію разом вкупі із скандинавськими країнами нордичні країни. Це буде, так, більш коректніше, і фінів інколи засмучує, коли їх називати скандинавами, тому що знову така якась тяглість до Шведського королівства, знову їх ідентифікують як якусь частину Швеції, хоча це не так. Тому це зовсім інша ідентичність, це інша народність, інша мовна група, інший культурний пласт взагалі. І так, тому нордичні країни, норди, і от воно якось так, отак воно буде правильно. Нещодавно, буквально десь тиждень, здається, тому дивився інтерв'ю з Томом Сумхова Пайненом. Він казав, що от він грає у Скайрім, і йому якраз от дуже подобається, що там є норди. Думаю, так, очевидно, тяглість відчувається. Але насправді культура, от як ти сказала про Швецію, так, і про нагадування про таку собі національну травму, це досить сильно перегукується з тим, що відчуваємо ми так відносно тієї ж там Російської Федерації, та або якщо там згадати більш західні території, то там до Австро-Угорщини або до Польщі, але враховуючи те, що там і мова інша, і в принципі, наскільки мені відомо з відкритих джерел, історія трошечки інакше склалася, то там, напевно, ця ворожість має бути на якомусь підсвідомому рівні. От ти, коли була у Фінляндії, ти відчула оцю захисність, якусь певні захисні механізми фінів відносно інших народів? Чи це вже у них забулося і якось більш спокійно сприймається? Насправді, я намагалася говорити з місцевими, і з своїм науковим керівником тамтешнім, наставником, точніше, і просто з місцевими. Все зводиться до того, що так, вони поки двомовна країна, поки шведська мова є другою офіційною і викладають в школі, хоча вже є план знімати шведську мову як офіційну мову до вивчення, так, і лишати лише фінську, зокрема. Але поки все двома мовами. Якщо раніше, це як я можу судити з того, що я почула насправді, тому що для того, щоб говорити про якісь такі щоб якось підсумовувати більш глобально, треба там привести більше часу і більше спілкуватися. Але з того, що я знаю, з того, що я почула, це лишається зараз на рівні жартів. Тобто, так, колись було ось це Шведське королівство, колись фіни були якогось другого сорту, фінська мова взагалі не вважалася за мову, і через це були перепалки. Я згадаю потім про Алексіса Ківі, про письменника і про його внутрішньосімейну перепалку стосовно фінської мови. Тобто був ось цей поділ людей на сорти, але це було вже якось ще до революційної якоїсь частини історії. А зараз, як, не знаю, якась більш сучасна генерація, все-таки вона досить м'яко до цього ставиться, досить ліберально. Хоча час від часу я помічаю, що виринає такий дискурс комплексу меншовартості фінів перед шведами, тому що у шведів і грошей більше, ніби як. І шведи все-таки так, у них ось ця історія така тягла і глибинна, і все-таки є ось цей досвід імперії. І так, воно якось, напевно, все-таки проявляється, але ж тут, сидячи в Києві, на Троєщині, я навряд чи можу говорити про якісь такі глибокі штуки. Але от, ясна річ, воно на глибинному рівні є, але воно виринає в виді жарту, зокрема. Угу. Розумів. І от, до речі, якщо брати внутрішні процеси, знову ж таки, розумію, що от з точки зору там тимчасового перебування на території країни або дослідження літератури цієї країни, прям суперфахову відповідь важко надати, але мене тут більше цікавить твої власні враження. Чи розчинилася і, може, звелася в єдину ідентичність окремо карельська ідентичність і фінська? І або це все ж таки дві складові, такі як напівфедеративного устрою у етнічному, так би мовити, складі держави? Чи це відчувається там? Насправді, перебуваючи в Гельсінкі, цікаве питання, до речі, я от задумалась. Гельсінкі, якщо вже говорити про Карелію, ясна річ, де зараз Карелія перебуває, в складі якої країни, то тут варто згадати, що в Гельсінкі дуже багато російськомовних туристів або населення, і дуже помітно, як ставиться до російськомовних молодь і люди старшого віку, які, можливо, навіть і застали часи евакуації, часи зимової війни тощо. Оскільки молодша генерація, вона все-таки більш відкрита до російськомовних. І в Гельсінкі на вихідних їх чути просто страшенно. Вони страшенно голосні, вони всюди, вони заполоняють собою все. Тверезого росіянина більш чути, ніж п'яного фіна, який дуже голосний, коли нап'ється. От, тому молодше покоління все-таки більш гнучке, тому що це все-таки якась територія історична. Оце було, і зараз ми якось на персональному рівні комунікуємо. Але старше покоління, воно все-таки може, ну, не виявляти ворожості, але виявляти якусь таку відстороненість від цього. І оскільки фіни досить дотичні до цієї фінської філософії Сісу, типу, ти не показуєш своїм видом нічого такого, якихось емоцій або що, то от саме по старшому поколінню це видно, це дуже видно, і вони такі дуже непорушні, вони дивляться, і ти не розумієш, що вони в цей момент думають. У мене був цікавий епізод з бабцею в супермаркеті. Бабці було років 90, щось типу того. І я поклала свої товари на стрічку, і якось дуже близько до її товарів. І не поклала ось цю паличку, яка розділяє товари. І вона побачила, що щось не так. І я ще якось близенько підійшла, ближче, ніж треба. І вона просто обертається, озирається на мене, дивиться таким кам'яним поглядом, бере рукою, відсовує мої товари, кладе паличку і стоїть далі. І це просто, знаєш, вибачте, будь ласка. Я просто відійшла, напевно, на метрів 2. Мені було дуже-дуже незручно. З молодшими людьми, років, не знаю, до 50, набагато легше. Мені так здалося. Але знову ж таки. Ну, слухай, мені здається, що от в таких умов, за таких умов вони зараз мають чудову ситуацію з ковідом і з соціальною дистанцією, коли це закладено просто на якийсь підсвідомий рівень. Абсолютно, так, так. Там у них зараз була паніка, нещодавно бачила у своїх знайомих в Інстаграмі, ой, у нас 100 захворівших за день, я така, ой-ой-ой, біда. О, то це от прямо аж флешбекнуло десь на березень, здається, чи коли у нас там було 100 захворівших. Але, окей, от ти згадала про дуже помітних, скажімо так, росіян. Я думаю, вони помітні всюди, куди вони приїздять. От, але це дуже сильно перегукується з тим епізодом твоєї книжки, який виклали у вільний доступ на літакценті. До речі, якщо ви, наші шановні читачі, слухачі, даруйте, ще не читали цей уривок, то от посилання у нас в описі, ви можете з ним ознайомитись. І краще поставте зараз подкаст на паузу, почитайте і потім повертайтеся, бо будуть спойлери. От, а мені цікаво тут кілька речей, але найочевидніше спитаю одразу, чи є у цьому автобіографічний досвід, а чи це ти просто екстраполюєш побачені архетипи, так би мовити, так, цих туристів, на конкретний епізод свого твору? Я думаю, це все-таки конкретний епізод, конкретний уривок, який виклали, його ми обрали не просто так, тому що він не схожий на всю книжку. Тобто це книжка не так про конфлікт між українцями і росіянами, але це момент, який показує кризу самоідентифікації, кризу ідентичності. Мені здається, тут просто варто проговорити, про що ця книжка взагалі, щоб повернутися до цього уривку, якщо ти не проти. Так, от тоді давай. Так, власне, так, головна героїня. Стосовно автобіографічності, так, я посилалася на певний свій досвід базовий. Деякі моменти, які прожила героїня, це моменти, які прожила я, але вони були творчо перероблені, або ж я їх просто перебрехала творчо. От, тому що насправді мій досвід у Фінляндії, він був досить нудним. Я просто їла смачну їжу, дивилась на море, спілкувалась з людьми і писала дисертацію в бібліотеці. От оцей весь досвід. Але були деякі моменти, які хотілося зберегти, творчо їх оформити, можливо, якось гіперболізувати. Власне, книжка, про що це? Насправді дуже зараз важко говорити вперше про свій перший такий художній досвід, але ж треба починати. Отже, головна героїня, вона українка, вона дослідниця, вона культурологиня, вона приїздить в Гельсінкі на стажування, от і вона працює зі своїм текстом, текст в неї не пишеться. І це звучить як зав'язка такої легенької історії про те, як українка перетинає внутрішні і зовнішні кордони, там подорожує Європою, їсть круасани, чи то пак не круасани, а лососевий суп. Це все може так виглядати, але це не так. Тому що у головної героїні у Фінляндії був прадідусь. Він був учасником радянсько-фінської війни і не з боку Фінляндії, очевидно. І, власне, ось цей досвід починає її трохи під'їдати, трохи переростає в дуже сильно, тому що вона нічого не знає про досвід свого прадідуся. Він повернувся через певний час після Другої світової війни, ніхто не знав, де він був, він просто сказав, що він був у Фінляндії, він привіз з собою трофейну ложку і тут трофейний туберкульоз, і все. І він мовчав про свій досвід все своє довге життя, мотивуючи це тим, що дітям не треба знати, що взагалі бувало на війні. І, власне, через це головна героїня починає переживати низку якихось маніакальних розвитків подій в своїй голові і поза своєю головою. Деякі події приводять її в кримінал кілька разів. Або не приводять, ще невідомо. Ось, і тому Тут відбувається криза самоідентичності, самоідентифікації, тому що зазвичай українці мислять себе як жертви імперії. Це очевидно, це зрозуміло. Але тут головна героїня потрапляє в ті умови і на ту територію, яка була частиною завойовницького якогось такого шляху її прадіда. Очевидно, що не добровільного, так? Але ж вона і не знає, добровільного чи ні. І вона не знає, чи був він в Гельсінкі чи ні. І чи він був полонений чи ні. І взагалі, що відбувалося. Можливо, він не брав участі у якихось таких подіях батальних. Тобто в неї просто чистий аркуш. І ось оцей уривок – це її повернення до якоїсь самоідентичності, як все-таки жертви ось цього постімперської російської агресії, і імперської, і радянської, і будь-якої взагалі. Там, будь-який час візьми, там всюди агресія. І ось оцей межовий такий момент, він дуже не схожий на все те, що є до нього і після нього. Тому що головна героїня, я не знаю, я їй не довіряю. Вона весь час бреше, вона весь час під тиском комплексу меншовартості якось викручується, вона себе поводить інколи досить дивно, вона починає вбивати зрештою. Тут я викрию головний такий момент. І ось тут вбивають її. І ось в цей момент вона переживає якийсь такий, знаєш, кризу ідентичності. То хто я? Чи я вбиваю, чи мене вбивають, і взагалі хто я, і що тут коїться, і ось. Тому це такий дуже такий момент. От мені вельми сподобався оцей опис наприкінці, навіть не наприкінці уривку, а радше це фінальна третина, так? Там, де з нею відбуваються пертурбації різних станів, тобто там, де вона перетворюється, тобто опиняється у Сирії, то опиняється на сході України, то відчуває себе Дніпром, то розуміє, що вона не може стати Дніпром, оскільки вона представниця суходолу. Ну, тобто усі ці речі дуже характерні для химерної прози, і особливо накладаючись на те, що ти зараз розповіла про загальну сюжетну канву, це трошечки навіть відгукується, попри те, що це, я так розумію, кардинальні різні романи, з фінським романом Юркі Вайнона на «Німий Бог» про чоловіка, який пішов шукати тільки там вже не прадіда, а батька на територію Британії. І також у нього відбуваються усі можливі перетворення з людини на птаха, з птахи на перо, з перла знову на людину. І я з того, що прочитав, можу зробити висновок, що це буде химерний трилер. Правильно це чи ні? От ти як все ж таки критикиня, як би ти власну книжку охарактеризувала? Я би по-простенькому, я би його назвала психологічний трилер, але химерний мені досить подобається, тому що взагалі саме місто Гельсінкі, воно для мене існує в моїй уяві, в моїх спогадах, існує в кількох іпостасях, серед яких місто-привид. От коли Гельсінкі тоне в туманах, і ти можеш бачити точку дотикання туману із суходолом або із... не знаю, з хідником, ти бачиш, як туман над хідником витає. Це надзвичайне відчуття, а ще тим паче людей навколо немає, тому що густина населення низенька, і ти просто йдеш по безлюдній вулиці, в тумані, і от воно наче привид, і воно блукає. І тому мені подобається ось це визначення химерний трилер, так. Оскільки є ще, знаєш, такі моменти неостаточності. Тобто є момент вбивства, але чи це вбивство відбулося насправді, і чи було це вбивством, а може все-таки було, і чи ту людину героїня вбила, яку вона думає, чи може це інша людина. Насправді я зараз перечитувала під час доопрацювання тексту, я перечитувала і думаю, тут багато інтерпретацій, я закладала не зовсім це, а воно вийшло на багато шляхів, і це так вау. От. Один Девід Лінч знімає капелюха у повазі. Але давай, от поки це від нас не пішло, все ж таки про Калевалу ще згадаємо, тому що Ти сама до неї апелювала у одному з дописів. І до того ж, якщо, знову ж таки, мої заняття базові з європейської літератури мені не зраджують пам'ять про них, то Калевала це перекладається як земля або територія цього велетня Калева, правильно? Тобто сама назва. Насправді трошки не так. Калевала – це більше на Калеві, тому що в фінській мові немає прийменників, там є суфікси і закінчення. І, власне, ось це фрагмент «ла» вказує на те, що це на території. І тому Калева – це країна. Є ще країна Пох'я або Пох'яла. Це північна країна, і незрозуміло точно, чи це Лапландія, чи, можливо, це навіть Росія. Час від часу воно плаває, як плаваючий означник. Ось. І так, це радше про територію. Ось на Калеві, ось це про країну. Ось оце. Ну, це закладено, власне, тим, що Калевала – це був такий стратегічний текст, який мав об'єднати весь народ і утворити нову країну, що, що йому і вдалося, зрештою. От про це та і хотів поговорити, тому що фактично це, якщо брати з точки зору лише текстовознавства, так, якщо відкинути усі історичні передумови, це можна порівняти з Еддою, власне, Сноррі Стурлусона, яка попри купу відмінностей оповідає більш-менш схожу за архетипами історію від створення світу, та і подальші пригоди мало пов'язані між собою, але з впізнаваними персонажами. Проте вона написана у 19 сторіччі, але при цьому використовує іронічну систему, але при цьому іронічна система не те, щоб супер автентична, так, для фінів. Тому розкажи, напевно, я тебе попрошу зараз роздвоїтися і розповісти спочатку з точки зору культурологині, а потім з точки зору авторки, яка цей текст впливав у власний. Фух, з точки зору культурологині ти маєш на увазі... Які фокуси? Роль цього тексту взагалі у фінській літературі, та як через оптику цього тексту можна сприймати фінську ідентичність? Цікаво. Власне, це найбільш така пам'ятка, найбільш яскрава для фінів, яка досі виринає де завгодно. Хоча і митці говорять про те, що ми вже не можемо цитувати Калевалу і згадувати її, але все одно вони її цитують, тому що це ніби як зашито вже в якийсь код. Стосовно впливу, знаєш, для мене це такий прекрасний приклад, коли художня реальність вплинула на реальність дійсно, тобто не було ще якогось такого поняття, як фінська літературна мова, не було ще поняття, як якась фінська ідентичність. Зокрема, я вже згадувала Алексіса Ківі, я до нього повернусь, це відомий фінський реаліст, письменник і драматург, і він виступав за те, що має бути фінська література, фінська літературна мова. І хтось із його родичів, чи то був брат, чи хто, і він йому сказав, що, знаєш, у Фінляндії ніколи не буде шкіл з викладанням фінською мовою, через що Алексіс Ківі дуже обурився і побив свого родича за такі слова, тому що ці емоції і образи, вони вилились в ось такий неконструктивний конструктив. І на щастя, родич Ківі, він не був правий, тому що зараз фінська мова все-таки є національною мовою і так далі. Тут можна ще й простежити ось цю фінську ідентичність мовну, що була шведська мова, і, мовляв, нащо нам ця фінська. Фінська мова – це мова хутора якогось, от там люди живуть між деревами, от вони нею говорять, а от ми в містах будемо говорити шведською. На щастя, часи змінюються. Стосовно Калевали, як вона вплинула, фактично вона дала ось цей струмінь розуміння, що таке літературна мова, тому що Еліас Льонрот, або Ленрот, хто як транслітерує, він, отримавши завдання створити якийсь такий великий національний текст, Він зібрав у Карелії, в карельських різних регіонах тексти, і він першим ділом не лише утворив якийсь стрункий сюжет, а він прибрав усі діалектизми. Власне, ось оце була така дуже важлива і дуже суттєва річ. Це був текст, позбавлений діалектів, який далі був вже за основу не народної, а саме літературної високої мови. І ось чому мені не подобається український переклад, україномовний переклад Калевали, тому що там є дуже багато діалектів. Зокрема, є похйоли «газдиня». Мені досить сумно читати, що таку хтонічну майже істоту називають газдинею, це більше якась владарка, але ось так. Я так розумію, що під час українського перекладу пан Євген Тимченко, перекладач, це був початок ХХ століття все-таки, він хотів надати якоїсь національної української ідентичності цьому перекладу, але це було стратегічно все-таки неправильно. Ось. І стосовно впливу на сучасність, от, я не уявляю Гельсінкі без Калевали, обличчя цього міста без цього тексту. Тому що куди не зайдеш, всюди тебе зустрінуть якісь пам'ятники, присвячені сюжетам. Співець Вейна Мейнен, богиня Льонтар, пам'ятник Ленроту. От воно все просякнуте, все місто просякнуте якимись посиланнями. Архітектура Гельсінкі, найвизначніші якісь моменти, були створені під час національного відродження. Національне відродження на початку ХХ століття посилалось знову ж таки на Калевалу, тому що, ну, магнум опус. І тому ось ця ідентичність, вона тягнеться від тексту, вона проникає в мову, вона проникає в архітектуру, і вона проникає, власне, зараз в якісь навіть літературні зразки, і навіть у кінематографічні. Тобто, фактично, виходить унікальний приклад, коли літературний твір підкорив собі місто, причому столицю фактично, а не навпаки, столиця продиктувала, яким має бути літературний твір. Абсолютно, абсолютно. І це просто фантастика. Ну, от так, шановні, якщо ви колись у дискусіях матимете навести приклад, коли література дійсно важить, ось, будь ласка, просимо, тільки... Лишилося дочекатися нормального перекладу українського, а не школи Євгена Тарнавського. Я так думаю, в принципі, Євгеном перекладачам пороблено. Я один поки що так якось уникаю цих російських перекладів, сподіваюся, і не доведеться. Окей, тепер як письменниця, це ти з точки зору культури, тепер як авторка, яка має оповісти певну історію, так, яка усвідомлює і, ну, цілком собі справедливо розуміє, що любить конкретний текст, присвячений конкретній країні, який до того ж є і центральним текстом, так, для творення смислів. І які у тебе були стосунки з цим текстом саме як у авторки? Стосовно назви, я нещодавно і в Твіттері про це писала. Роман називається «Антеро». Це відсилка до Антеро Віпунена. Це один із героїв Калевали, це віковічний древній велет, який по смертному сні зрісся з землею, і до нього приходить співець Вейнямейнен, тому що йому не вистачає якихось таких чарівних слів древніх, і він прийшов от до старішої істоти, щоб якось ці слова собі отримати. І, власне, Антеро, не маючи бажання віддавати ці знання, поглинає Вейнямейнена, і Вейнямейнен його там всередині починає катувати, знову ж таки біблійні відсилки. От, і він отримує три свої завітні слова. Які ті три слова, не зрозуміло, але він отримує, і за допомогою цих слів він може побудувати човен, тому що човен, очевидно, фінський співець може побудувати тільки заклинанням. Це теж дуже цікаво, тому що головний герой – це співець, тобто це, не знаю, літературний діяч, по суті. От. Але насправді, так, і роман називається «Антеро». Чому він, насправді, він не мав так називатися від самого початку, він мав називатися «Територія». От, я ще, напевно, в грудні, в минулому, не в тому, що буде, а в грудні вже мала цю назву. І ми були з нею окей, видавництво було з нею окей. І в якийсь момент я помічаю, що автор Вадім Яковлєв випускає твір з назвою «Там, де починається територія». І я розумію, що все. Два романи в один рік із назвою «Територія» – це не... Це странно, це дивненько якось, так. Але ми вирішили подумати, ну, відклали цю задачу стосовно назви. І в якийсь момент я почала стежити за сторінкою Вадима Яковлєва. Я перепрошую за такий сталкінг, але мені треба було. І я бачу рецензію Ганни Улюри, де вона називає цей роман «Територія». Вона не називає його повністю, економлячи місце і час, вона називає його «Територія». І тут мене прорвало, в мене почалася істерика, треба щось думати. А коли є обмеження, то з'являються якісь більш цікавіші варіанти, як на мене. І я пишу редактору, а давай «Антеро», тому що «Антеро» – це територія. Це і велетень, і невелетень, і територія, і внутрішня, і зовнішня. І територія пам'яті, і територія і забуття, і всього, чого хочеш. І так він і лишився. І що найголовніше, мені не треба було якось згадувати додатково у тексті про нього, тому що я вже про нього писала. У мене є мотив зрощення головної героїні з землею, проникання в камінь. Тобто є такі, які, знаєш, химерні, можна це так назвати, химерні речі, коли головна героїня відчуває, як вона стає простором. І на сам кінець, коли я допрацьовувала початок, я процитувала Калевалу, свій улюблений фрагмент про те, як дівчина Айно, вона тоне у морі і перетворюється на простір. Її кров стає морем, її кістки берегом чи щось таке. І я зрозуміла, що тут просто все ось так зійшлося, що є ось цей герой Антеро, що є ось ці низка мотивів, що є цитування Калевали. Ось і все. Ще є обкладинка дуже добре налягла, тому що це теж якась інтерпретація. На обкладинці зображений монумент зимовій війні. Тобто це каптур, постать у каптурі, придірявлено дірками, у постаті немає обличчя, і весь монумент він дзеркальний, він відбиває все навколо. Досить таки цікава штука. Тобто виходить, що це загалом та ситуація, той випадок, коли історія довкола утворення назви, так, довкола роботи над самою книжкою, в результаті стала історією самої книжки, оскільки, ну, на мою суб'єктивну, значно більш виграшно звучить нинішня назва, і вона значно більше в собі містить. Тобто дуже добре, що ти не назвала роман «Територією», виходить, тому що ти змогла додати додаткові сенси, які так чи інакше ти відчувала у книзі до того. І тут ми підходимо до анонсованої на самому початку нашої розмови теми, саме теми зникнення, теми розчинення і, ну, цитуючи Тома Йорка, як зникнути повністю. А, до речі, слухай, давай це буде питання, мені просто цікаво раптом стало. Як, на твою думку, літературний персонаж може зникнути повністю? Ого, каверза. В моєму випадку літературний персонаж може зникнути повністю, задавши питання «га?» і більше нічого після цього. Прекрасно. Чи зникають літературні персонажі? Ось таке питання. Тому що є ж ця історія про міфокритику і міфологію, про те, що всі сюжети і всі персонажі вже були давно створені і написані до нас, і за нас, і замість нас. І ми просто, як оті не знаю, руноспівці, як рапсоди, кобзарі, просто переінакшуємо їх. І мені здається, що оця моя відповідь така була вар'ятська, смішна, а це так, вони не зникають, вони потім перероджуються потім ще десь. Ну, це, знаєш, як пастка Борхеса, що жодна історія про зникнення не може бути абсолютною, оскільки, якщо ви читаєте цю історію, значить зникнення не відбулося. Так, і повертаючись до твоєї книжки до уривку, окрім зникнення, окрім розчинення, там також є невеличкий, ну принаймні з уривку, але дуже важливий, як на мене, елемент, а саме тема мертвонародження, там, де головна героїня звертається по думки до своєї матері, так? І, ну, звісно, що тут образ матері можна трактувати значно ширше, ніж біологічна мати, але все ж таки. Там говориться про, тут я навіть виписав собі цю цитату, ви породили заздалегідь мертву істоту мертвої нації. Мамо, відсирайтеся від мене, бо дитина ваша то страховисько, що несе у своїй крові сморід смерті. І мені цікаво, як ти гадаєш, тут вже виходимо трошки ширше за літературний твір, просто як людина. Чи може щось, в принципі, бути мертвонародженим? Тобто, чи існує приреченість будь-якої істоти на певний шлях, на певний розвиток подій, який, зрештою, призведе її до мертвого стану? О, це частина, яка дуже тригернула мою маму. От, що це? Таке. Насправді, сама історія, знову-таки, я повернуся до книжки, напевно, тому що це буде і відображення моїх якихось особистих рефлексій на цю тему про мертвонародження. Це про неіснуючу пам'ять. Героїня весь час шукає пам'яті, якої немає, очевидно. Вона нічого не знає. І вона перебуває на території, яка, можливо, і не несе ніякої пам'яті, але вона весь час її бачить. І вона стає на якийсь дуже дикий шлях, наприклад, мені не властивий особисто. Вона починає якийсь вести кривавий шлях, і її думки розвиваються в якомусь такому ключі, не дуже здоровому, і вона весь час піддається під панічні атаки. Стосовно мертвонародження, то от, власне, ось цей весь процес, він якийсь, не несе за собою якогось конструктиву, тому що, як каже Лінч, треба дивитись на пончик, а не в дірку, а тут героїня дивиться весь час в дірку, в якусь порожнечу, і не факт, що порожнеча дивиться на неї у відповідь. Але їй ще здається, що так. Це, розумієш, це якісь такі блукання темною кімнатою. Замість того, щоб вибудовувати якусь власну історію, можна зануритися у вибудовування неіснуючої історії і заблукати зовсім. Стосовно мертвонародження, очевидно, я не думаю про те, що я належу до мертвої нації, тому що це, очевидно, не мої слова. Це вже слова хворої, зболеної людини, яка не може знайти відповідь, якої є ключ, але яка не може знайти замок. От. Тому ось цей такий, знаєш, це вже був такий надривний момент, я хотіла просто якомога темніше закінчити цей пасаж. Уроборос, який шукає власних хвіст, виходить. О, та, а він десь, він уже травиться. Так, і трошки з метафізики до реальності. Я забув тебе спитати, коли у тебе конкретно виходить твій роман у Темпорі. Давай спробуємо анонсувати. Я прикину на те, що він має вийти через 1,5-2 тижні. Якось так. Так, для зведення годинників сьогодні 10 листопада 2020 року. Давництво Темпора, до речі... Я хочу знайти за церковним календарем, що сьогодні за день. До речі, яка сьогодні цифра дня у Девіда Лінча? Це мені дійсно цікаво. Він же ж, хто не в курсі з наших слухачів, Девід Лінч на своєму каналі щодня робить відео, де він бере склянку, у склянці 10, здається, шариків, і він щодня дістає один і каже, що от сьогодні цифра дня така-то. І є величезна спільнота, яка вибудувала окремий культ довкола цього. Кожна цифра має своє значення, кожна цифра може вмотивувати цих людей робити ту чи іншу дію. От, і залежно від цих цифриня, відповідно, десь кількасот людей планують свій подальший день. Тому церковний календар – це ж, я так думаю, досить непогана була ідея порівняно з ідеєю перевірити цифру дня. Щоб ти розумів, я вже перевіряю. 8. Сьогодні 8. Так, сьогодні 8. От. Ще не дуже добре. Ага, ну... Не дуже ок. Насправді, так, коли знову буде сімка, бідолашного Веса загубили вже, здається, місяці два як. Окей, так, я пропоную з чорного віку вам повернутися до сірого. І питання стосовно Темпорі. Чому саме видавництво Темпорі? Бо, наскільки я пам'ятаю, вони більше займаються виданням класики української літератури. От в мене є Євген Плужник, від них дуже дякую. До речі, якщо хтось з видавництва Темпорі слухає, ви молодці, я дуже чекав, коли хтось нарешті видасть Плужника. Тож, чому саме Темпорі? У Темпорі також є серія, яка підтримує авторів-початківців. І, власне, в цьому році, здається, вже двоє вийшло. Я, здається, буду третьою, якщо я правильно стежу за всім. І, наприклад, минулого року Ксенія Фукс, вона отримала відзнаку на книжці року BBC, вона також дебютувала у видавництві Темпора. Тобто видавництво підтримує так молодих дебютантів, авторів, які от хочуть пізнати, що таке світ великої літератури, так би мовити. Тому я вирішила спробувати, плюс сама моя така жанрове визначення чи невизначеність жанрової, він все-таки робив якісь певні обмеження на вибір видавництва. От. І, власне, я подумала, чому не Темпора? І якось все зійшлося. Угу. І, тобто, ми чекаємо книжку, умовно кажучи, зовсім умовно, на початку грудня, наприкінці листопада. Угу. Для остаточного зведення годинників. І, десь я так розумію, придбати можна. Так, середина, угу, кінець, так, листопада більше. Ну, і просто одразу для тих наших слухачів, які полюбляють автографи і взагалі фетишисти, у тебе книжку можна буде замовити особисто? Ну, там, з підписом, це все. Я про це ще не знаю остаточно. От. Але, я думаю, можна про це поговорити з видавництвом і з моїм редактором. Але, наскільки я знаю, практикується так. Через книгарню або через сайт. Тож, якщо ви дуже хочете автограф, то можете потім писати в особисті. Окей, питання, яке я відкладав до останнього, але все ж таки не можна спитати. Ти відома у літературній спільноті першою чергою як критикиня, так? Угу. Як авторка критичних текстів. І дуже часто можна почути ось такі, знаєш, там жарти у коментів від... Окей, тут я собі дозволю суб'єктивну думку від людей, які також подаються в різні видавництва, але їх ніхто не видає, що от все зрозуміло, оце критики там оце понаписували, а зараз там з друзями всі ми взяли і видали свою книжку. Ну, про ментальний стан таких людей ми поговоримо якось на окремому стрімі з фахівцем. Але чи це на тебе якось тисне взагалі оцей образ критикині, яка пішла у письменство? Тому що, ну, я розумію, що це можна трошки приватне питання, але мені дійсно цікаво дізнатися, що ти відчуваєш з цього приводу. Насправді це для мене якийсь наступний етап, тому що критику я вже не пишу досить таки довго. Саму критику на самі от найновіші тексти. Останнє, що я писала для Читома, наприклад, це були такі статті досить якогось освітнього, пізнавального характеру. Так? Це була стаття і про фінські бібліотеки, це була стаття про страждання в українській літературі. Ось, якою я навіть дотепер пишаюся, хороший матеріал. Ми там визначали шкалу страждання у сердечних Оксанах. От, 10 сердечних Оксан із 10. Досі обожнюю це. Про фінську якусь зразки фінської літератури і переклади українською. Тобто я якось відходила від критики, йшла в якесь таке літературознавство, а зараз я зробила паузу, тому що я працюю над дисертацією, і я вирішила, що треба більше концентруватися на науковому тексті. І тому для мене це все дуже органічно, насправді, тому що це все про одне, це все про літературу. В той момент, коли я писала критику, мені йшлося про написання критики. І мені цього щиро хотілося. Я, мабуть, працювала з якимось вивченням механізмів, знаєш, а як люди пишуть, а чому в них вдається так, а не отак, і взагалі, ну, питання... Тобто, умовно, це підготовлений вихід на поле, якщо можна так говорити. Щось на кшталт цього. Тобто це було і підготовка в плані структурованості письма, і взагалі якогось такого оформлення свого слова, тому що слово оформлюється з певним часом, і я так відчуваю, що якби в мене не було цього літературно-критичного досвіду, літературознавчого досвіду, можливо б не було Антеро. Насправді я на філологію в 17 років вступала, тому що я хотіла бути письменницею, і я хотіла начитатися літератури, я хотіла зрозуміти, як люди писали, доторкнутися до найкращих зразків і так далі. Потім мене перемкнуло на науку і на літературну критику. І от, власне, ось ця книжка – це якесь, знаєш, органічне повернення до самої себе. Я набралася розуму, з'їздила в Європу, набралася розуму, повернулася і давай тут робити. І досить символічно, що книжка про вишукування повернення фактично є для тебе поверненням. Взагалі стільки символів наговорили та на одну годину, що... Та, можна систему окремо робити, якщо, знову ж таки, якщо є ентузіастами, це тільки вітаємо. І щодо науки, до речі, чи не заважає це тобі? Просто я, як людина, яка також пише дисертацію, дуже часто відчуваю, як мені доводиться силувати себе писати у цьому науковому стилі. Ну, не науково-академічному, а хоча б у науковому. Тобто без тропів і взагалі без зайвих відступів. От, а чи не заважає тобі під час написання книжки от таке розділення на два фактично протилежних літературних стилі? Ну, якщо ще говорити про літературну критику, то це ще третій стиль, так? Тому ну, так. Я відключила його на певний час. Я не скажу, що це заважає. Звісно, є дискомфорт, коли тобі потрібно все-таки підбирати іншу мову, інші речення, іншу структуру. Але з іншого боку це і допомагає, тому що якщо, наприклад, взяти зразки наукових статей закордонних, то в них багато метафорики. Наприклад, мій улюблений приклад – це у модального логіка фінського Яакко Гінтекі. У нього його концепція починається з питання «А чому ні?». От всі говорять про те, що концепція можливих світів – це якийсь такий світ у фантазії, що це не серйозно, що це не по-філософськи. А чому ні, власне? І от він з цього питання починає. І от художнє письмо мені допомагає якось, знаєш, трошки оживлювати своє наукове мовлення. От. Для того, щоб якось тримати себе... В рамках в мене є науковий керівник, і він там, якщо бачить, що щось пішло не так, він мене повертає у цей всесвіт. У мене, власне, дисертація про множинні всесвіти, про можливість множинні світи у всесвітах художніх, власне. І тому науковий керівник – це такий мій провідник, який час від часу мене повертає. Він інколи мене характеризує як дівчинку, яка загубилась у всесвітах. Коли я довго не виходжу на зв'язок, він розуміє, що щось відбулося. От. Тому, так, це, можна сказати, інколи і заважає, але з іншого боку це якесь відкривання іншої мови. Це все одно, що перейти там, з української на англійську. І ти послуговуєшся іншою мовою, іншою логікою і так далі, і так далі. І так само і тут. Це просто розширення твоїх можливостей і розширення кордонів. І це... Ну це як мова дімбуття, тоді ти виходить просто купуєш нову нерухомість. І що цікаво, до речі, у нас досить часто подібні в сенсі за підходом дисертації перетворюються на нонфікшн, тому Ну, я розумію, що говорити ще рано, але я так розумію, ти вже четвертий, так, рік пишеш зараз дисертацію, тому текст на певному рівні у тебе вже є. Чи ти плануєш його, зрештою, перетворити на щось більш доступне для масового читача? Ну, я вже перетнула позначку в 4 роки, я трошки вийшла за ці межі, але текст вже такий досить об'ємний, інколи занадто. Науковий керівник сміється з мене і такий, ну що, ти написала вже 100 сторінок про Калевалу, коли там треба сторіночок, знаєш, 10. От, є думки насправді, але я вагаюся між науковим виданням і нонфікшеном. Я думаю, треба розібратися поки з цим текстом, і потім я буду більш-менш розуміти, куди його рухати. Хоча тема насправді, фактично це теорія і історія мультиверсу. І це досить така тема, яка була б цікава такому широкому загалу, і науково-популярне видання, воно досить напрошується дуже сильно. Так, я чогось і думаю, тому що навіть якщо брати там праці того ж там, ну, Пульмана та там Джоші, ну, хоча Джоші більше по темній літературі, але все ж таки він також світ Лавкрафта, коли він досліджує, так, оцей мультиверс, де там докувалися, в принципі, усі друзі Лавкрафта, усі знайомі Лавкрафта, там люди, яких Лавкрафт навіть не знав, але редагував їхні тексти, там також його боги з'явилися. От, і, ну, ці праці вони навряд чи побачать світ українською найближчим часом, тому що вони дуже специфічні. І для того, щоб їх саме от продати читачеві, то треба або вкласти шалені зусилля у промоцію, або щоб це написав хтось з наших. Тобто не треба було платити перекладачеві, не треба було платити за права, а просто видати текст. Ну, от як Віхова так зараз робить, або там багато хто насправді. Наш формат так робить, тут же інша розмова. Тому так, чесно, от сподіваюся, що цей текст зрештою вийде і у форматі наукпопу, щоб ми могли на ті самі гуманітарці тебе розкручувати, бо нам хочеться розкручувати кльових людей, а їх мало. От, а наостанок таке бліц-опитування. Отже, перше питання. Улюблена книжка української літератури, лише одна, сорі. Одна. Якщо ми тут поговоримо про химерне, то Марко Проклятий Олекси Стороженка. Є. Найбільш дратуюча звичка у своїй поведінці. Що тебе дратує найбільше? Мене це і дратує, і це моя перевага. Мені здається, я зациклююсь. Мені, щоб щось зрозуміти, до чогось дійти, мені треба зациклитися, і я занурююсь, і витрачаю багато внутрішніх ресурсів. Я, зрештою, розумію певне явище, але я, от як в мене, власне, сталося з Калевалою. Я коли пишу про Калевалу, я от слухаю Сібеліуса, я слухаю різні рунічні наспіви і так далі, але тоді так, в мене все добре виходить, як на мене. От. І, до речі, та до наспівів улюблений український гурт. Друг? Ну, це прям серденько зараз було. Окей, а якщо взагалі світова музика? Один гурт. Це дуже важко. Що я зараз слухаю, то це... Зараз я слухаю Мюркур, Амалію Брун. Але їх так багато. Це залежить, взагалі, це залежить від настрою, знаєш, від певний настрій. От була осінь, я слухала HIM. Як можна... Ну, ще досі осінь, але вже HIM відслуханий. Ні, а хай буде HIM, слухай, хай буде. Прийнято. А я тому і люблю, насправді, оці питання, які змушують тебе визначити от один конкретний там гурт або книжку, тому що ти от напружуєшся і тобі доводиться оце відшліфувати і обрати от щось саме-саме. До речі, про складний обір найулюбленішого. Улюблений фільм Девіда Лінча. Третій сезон Twin Peaks. Окей, сезон, хай буде фільм. Ну, насправді так, третій фільм. Сезон це фільм, це, дійсно. Я не думаю, що це серіал. Ну, насправді, дійсно. Так. Окей, і останнє, що би ти сама собі порадила 10 років тому? Ну, тобто собі на 10 років молодшій. Це мені скільки? Ага. Краще вчити англійську мову. От. Серйозно. Дитино, вчи англійську мову, хай вона в тебе буде кращого рівня. Да, пиши свої віршики, пиши свої шкіци, але налягай на англійську. І на цій, я думаю, позитивній досить такій ноті ми подякуємо вам усім за увагу. Це, нагадую, був другий або перший, ми всі гуманітарії, подкаст «Бабая» у другому сезоні. З нами була критикиня і вже письменниця Таня Калитенко. Дякую тобі, Тань, за твій час і за ці чудові історії і про зникнення, і про Фінляндію, і про музику. І тобі дякую, що запросив. Було надзвичайно цікаво з тобою спілкуватися. Сподіваємось, що наші слухачі до цього також дослухали, і що їм також було цікаво. От, наступних гостей ви можете, як завжди, запрошувати у коментарях. До речі, цього разу ми вирішили розширити ареал нашого впливу, і ви можете писати навіть англомовних авторів. Не факт, що ми на них вийдемо, не пишіть Стівена Кінга, бо забанимо, але нарешті спробуємо якось вийти на контакти. Anyway, дякуємо за увагу. На все добре. Бувайте, будь ласка, здорові. Нам потрібні перегляди. Не вмирайте.